Шановні колеги, вже доброго вечора. Час спливає дуже швидко. 17 година, традиційний 17-годинний черговий брифінг у Центральній виборчій комісії щодо перебігу виборчого процесу з повторного голосування 21 квітня 2019 року з виборів президента України. Наш сьогоднішній спікер – це секретар Центральної виборчої комісії Бернацька Наталія Іларіонівна. Прошу, Наталія Іларіонівна. Дякую, Костянтине. Доброго дня всім. Шановні колеги, в першу чергу хотілося б зазначити, що вибори президента України проходять в штатному режимі. На даний момент не фіксується системних порушень, які могли б вплинути на волевиявлення громадян. І для нас це дуже позитивні новини, що волевиявлення відбувається вільно, демократично, прозоро. І сподіваємося, що до завершення ще є декілька годин для того, щоб прийти на виборчі дільниці і проголосувати. Ще явка в нас зросте, і більшість громадян, незважаючи на релігійні свята, які сьогодні відбуваються, все ж таки зможуть прийти і проголосувати. Хотілося б також зазначити, що безпековий рівень також на належному рівні. І тут хотілося б подякувати від імені всієї Центральної виборчої комісії всім правоохоронцям, які сьогодні забезпечують по всій країні проходження виборів президента України. Навіть ті 79 спеціальних виборчих дільниць, які утворені Центральною виборчою комісією на тимчасовій основі, по суті на лінії розмежування, вони також працюють в штатному режимі, і Центральна виборча комісія сподівається, що і надалі до завершення голосування, а також протягом підрахунку голосів, який вже буде відбуватися після 8-ї години, ситуація не зміниться і буде такою ж самою. Хотілося б зазначити з приводу виборчої дільниці номер 14039 60-го округу, яка зранку не змогла відкритися поряд з лінією розмежування у зв'язку з нюансами з безпековою ситуацією. У 16 годині 12 хвилин зазначена виборча комісія відкрилася для голосування після проведення певних організаційних заходів, підготовчої роботи разом з окружною виборчою комісією. Добре відпрацювали, була створена комісія з 9 членів, і їхню роботу зараз також забезпечують два працівника Національної поліції. Дана дільнична виборча комісія, вона повністю забезпечена як і списками виборців, до яких внесено 194 виборця, виборчими бюлетенями, протоколами, має печатку і також тепер працює в штатному режимі. Незважаючи на те, що під час голосування в першому турі на цій дільниці проголосувало лише 4 виборці, ми все ж таки сподіваємося, що сьогодні також там буде явка, і Центральна виборча комісія разом з всією системою окружних виборчих комісій тут відпрацювали, і всі дільниці наразі в Україні відкриті. З приводу скарг, на даний момент та ситуація, які відбуваються по дільницям. По-перше, хотілося б зазначити, що до Центральної виборчої комісії на даний момент не надійшло жодних скарг щодо проходження виборчого процесу. Також хотілося б зазначити, що є типові повідомлення до органів Національної поліції з приводу різноманітних порушень. Наприклад, на деяких дільницях в урни для голосування вкидають чисті аркуші паперу, а бюлетені намагаються винести з собою громадяни. Також і були ситуації на минулих і на цих виборах президента України, коли бюлетені намагалися і з'їсти, порвати або публічно продемонструвати. Ці випадки порушень є і зараз, але вони не є системними і їх менше, ніж було в першому турі. Ми сподіваємося, що наша з вами спільна робота щодо інформування громадян, як треба поводитися відповідно до норм чинного законодавства на виборчих дільницях, дає свої позитивні результати, і таких порушень буде менше і менше в майбутньому. З позитивного хотілося б також відзначити, що якщо ви пам'ятаєте, під час першого туру виборів ми також з вами слідкували за явкою і очікували від системних адміністраторів завантаження цієї інформації в електронну систему вибору, яку ви можете в онлайн-режимі бачити
бачите в цьому залі. Наразі хочу вам сказати, що якщо порівнювати з тим самим часом, то у 31 березня ми мали інформацію на даний момент лише з 135 окружних виборчих комісій, що приблизно давала нам інформацію про 71%. А на даний момент ми бачимо, що майже вже всі 198 на даний момент окружних виборчих комісій дуже оперативно завантажують нам інформацію. Це майже 98,5% даних ми отримуємо з вами в оперативному режимі. Тут також від імені членів Центральної виборчої комісії хочу подякувати всіх, хто зараз працює на дільницях. Ми дуже задоволені тим, як швидко ми отримуємо результати проявку, і сподіваємося, що так само будемо отримувати результати і про підрахунок голосів, і електронні протоколи будуть також завантажуватися дуже оперативно. З позитивного також хотілося б відзначити велику увагу громадян до виборів і те, що дуже велика кількість протягом дуже короткого терміну змінили місце голосування. Всього по Україні до другого туру виборів 325 604 людини змінили місце голосування. Це на 9 879 людей більше, ніж в першому турі. Хоча часу було в рази менше, до першого туру майже 3 місяці, а до другого туру всього трохи більше тижня. Також активно змінювали місце голосування і наші громадяни, які, на жаль, наразі знаходяться на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської областей. Загалом з цих регіонів змінили місце голосування 69 582 людини. Із них з Донецької області 45 048 виборців, а з Луганської – 24 534. Позитивним є те, що в порівнянні з першим туром до другого туру збільшилася кількість людей, які змінили місце голосування з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Якщо до першого туру це було 5528 людей, то до другого туру їх було 6025, майже на 500 людей більше вирішили все ж таки приїхати на територію України, яка наразі дає можливість їм проголосувати на виборах президента України. З приводу закордонного виборчого округу, ви знаєте також, що десь в нас вже завершилося голосування. Хотілося б наголосити, що повторне голосування з чергових виборів президента України в закордонному виборчому окрузі відбувається на 101 виборчій дільниці. Це 72 країни світу. Кількість виборців, які внесені до бюлетені на закордонних виборчих дільницях, становить 449 175 осіб. І ми бачимо, що ця кількість збільшилася у порівнянні з першим туром. До першого туру за кордоном у списках виборців було 434 930 осіб, тобто на 14 245 осіб більше. Це також позитивний для нас сигнал, що люди за кордоном також, українці, бажають прийти проголосувати, стати на консульський облік або тимчасово змінити місце голосування, навіть якщо вони поїхали туди всього на декілька днів. І станом на 17 годину вже завершився процес голосування на 11 закордонних виборчих дільницях в посольстві України в Австралії, в Республіці Корея, в Японії, в Китайській Народній Республіці, Монголії, Малайзії, в Республіці Сінгапур, в Шанхаї, а також в посольстві України у Соціалістичній Республіці В'єтнам, в Королівстві Таїланд, в Республіці Казахстан і в Киргизькій Республіці. Хочу нагадати, що остання закордонна виборча дільниця, з якої ми будемо очікувати результати, завершить процес голосування у 6 годині 22 квітня, і це Генеральне консульство України у Сан-Франциско. Отже, шановні колеги, на даний момент хотілося б звернути вашу увагу також на явку виборців і підкреслити ті регіони, які в нас наразі є лідерами і які поки що не показують дуже високих результатів. На даний момент в нас явка по Україні складає, як ми бачимо, 45,27%. Серед лідерів в нас три регіони – це Дніпропетровська, Запорізька і Полтавська області, де явка вже перевищила 50%. Ті області,
області, де наразі вона ще невисока, це Закарпатська та Івано-Франківська область. Закарпаття 29%, а Івано-Франківськ 37%. Але все ж таки сподіваємося, що після походу в церкву і святкування релігійних свят, все ж таки до 8 години явка збільшиться по всій Україні, і будемо сподіватися, можливо, навіть перевищить результати першого туру. Буду рада відповісти на ваші запитання. Дякую. Колеги, прошу ваші питання. Настільки багатий обсяг інформації і широкий, що я бачу, питань не залишилось. Тоді дякуємо за увагу. Народяться питання, звертайтесь, ми завжди готові на них відповісти.